Звільнити суддів чи провести для них додаткові іспити – головне питання реформи судочинства. Проект, який розробила Конституційна комісія, ще не опубліковано, але він вже збурив хвилю критики. Наші журналісти зібрали думки експертів. Парасоля, теплий светр і газети – ось і всі речі, з якими щодня о 8 ранку пан Олександр виходить із будинку соціального захисту, де він ночує. У себе вдома не був 2 роки, відколи суддя Голосіївського районного суду міста Київ заочно забрав у нього право на житло. Просто було дуже холодно і треба було десь заночувати. Це для ночівлі, це не для життя. Правозахисники Української гельсінської спілки, куди звернувся пан Олександр, кажуть, його справа – один із випадків узаконеного судовим рішенням з шахрайства. Цього разу проти судді Бобровника, який вів справу, Генпрокуратура відкрила кримінальне впровадження. Суддя Бобровник є прямо чи побічно зацікавленим в результаті розгляду цієї справи, він вже 2 рішення прийняв, визначити іншого суддю для її розгляду в автоматизованому порядку. На жаль, на останні 2 наші клопотання не були задоволені. Такі випадки підтверджують, каже юрист Анна Ющенко. Судова система потребує кардинальної реформи. Взяти, розпустити, дійсно не брати нових. Боляче, один раз буде боляче всій країні, але це потрібно зробити, бо без цього просто нікуди. Ви не відберете хороших, поганих. У Конституційній комісії, яка нині ще працює над пропозиціями щодо суддівської реформи, розглядають варіант не звільнення, а переатестації. Не погоджуються юристи реанімаційного пакету реформ. Вони хоч і не беруть участі у формуванні змін до Конституції, наполягають на повному перезавантаженні. Ми не віримо, що будь-яка атестація чи переатестація, вона допоможе судовій системі. Щоб в Конституції України була запроваджена система, чи була запроваджена процедура перепризначення всіх суддів, перенабору, так само, як і нова патрульна поліція. Ми бачимо, що в тих східноєвропейських країнах, де були аналогічні ініціативи по масовому звільненню суддів, це закінчилося рішеннями Європейського суду з прав людини, на підставі яких потім ці судді були поновлені, і це не той ефект, який ми хочемо досягти. Контролювати одне одного судді мають самостійно через новостворений орган – Вищу раду правосуддя, куди самі обиратимуть представників. Вони мають бути не корумповані і не залежати від політиків, наполягає Оксана Сироїд, член з Конституційної комісії. Судді, вони великою мірою стали такими корумпованими, як вони є, через те, що вони завжди оглядалися на політиків, які були причетні до їх процедури призначення, переведення, звільнення, тобто на їхню кар'єру впливали. Конституційна комісія ще працює над останніми правками і планують наступного тижня презентувати проект судової реформи громадськості. Після втілення озвучених реформ на перегляд справи сподівається й Олександр. Адвокати поки що готують позови до Європейського суду з прав людини. Що буду робити? Боротися за свої права. Софія Кочмар, Олександр Самойлов. Новини на Першому.